Слава тобі, Христе. Сідайте, будь ласка, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми маємо трудне слово Боже для зрозуміння. Ми читаємо з вами уривок з книги Самуїла, з першої книги Самуїла, де ми чуємо, як Ізраїль потерпає від філістимлян, де як програє війну, незважаючи на те, що взяв до себе на допомогу Господа. І гине дуже багато ізраїльтян. Слово Боже нам показує 30 тисяч. Чому це трудне слово Боже, цей уривок трудний? Бо ми його не можемо пояснити ніяк. Тобто ми не можемо дати відповідь, чому Бог дозволив, щоб його народ, ізраїльський народ, програв битву. Мало того, що програв битву, то ще й втратив ковчег завіту. Тобто все саме святе, що в них було, втратив фактично Бога. Бог дозволив, щоб з тих 10 заповідей, да, і цього ковчегу завіту були, вони фактично були наругані або потрапили в руки філістимлян, тобто погано. Як це так Бог дозволив? Оскільки ми не можемо пояснити цю уривку, ми не можемо знайти конкретної відповіді, чому Бог дає програш, ми можемо прийняти тільки цю подію, да, прийняти і пробувати розуміти Бога, да, його діяння таким, як вони є. Дорогі брати і сестри, легко завжди, коли тобі є що показати іншим, що Бог зробив у твоєму житті. Да, дуже легко показати, що ти маєш добру роботу, що тебе є здоров'я, да, легко показати свій успіх, своє щастя, родину, дітей. А коли в тебе немає доброї роботи, в тебе немає певності про завтрашній день, в тебе немає де жити, коли в тебе немає здоров'я, да, і тобі лікарі прогнозують не дуже втішні аналізи або твоє майбутнє життя, коли в тебе немає родини, можливо, коли в тебе немає щасливого майбутнього, ну, в тому значенні, що ти не бачиш його, то дуже складно дати відповідь на питання, а що Бог для тебе зробив? А чому Бог це допустив в твоєму житті? Бо легко чимось похвалитися, що добрим, і перемогою якоюсь, а тяжко дати відповідь на поразку. І знову ж таки, дивлячись на цей уривок, ми не можемо сказати, що там, де є так звана в людських очах, я маю на увазі, поразка, да, там, де є страждання, там, де є хвороба, там, де немає успіху, що там немає Бога. Бо якщо ми так будемо казати, то ми ж в той же час перекреслимо фактично смерть Ісуса Христа. Ми її знецінимо. Бо ми скажемо, що вона, смерть Христа, є поразкою, це програш. Так воно було в людських очах, так люди це сприймали. Бо люди задавали собі питання, де ти? Де ти, Боже? Там? Ти такий великий був. До Ісуса Христа казали, ти нам тут розповідав про надзвичайні речі, ти чудеса робив. Чому ти не зійдеш з Христа? Чому ти не залишиш місця страждань? Чому ти хочеш бути розіп'ятий? І тому, дорогі брати і сестри, якщо ми подивимося на власне своє життя, то кожен з нас побачить такі темні сторінки історії, до яких ми не хотіли повертатися. Вони до нас, для нас можуть бути дуже болючими, бо це може бути пов'язане з іншими людьми, які нас принижували, ображали. Або це може бути пов'язане з якимись нашими такими поразками, пов'язаними з шлюбом, з сім'єю, та з подружжям, з дітьми. Бо дехто з батьків дивиться на своїх дітей і задає собі питання. Я нібито виховував цих дітей так, як належить. А чому в мене такі діти? Чому мене не поважають? Або мама, або навіть тато задає собі питання, а чому син зараз мій знаходиться у в'язниці? Або чому моя дитина п'є? Або чому мій син наркоман?
Або чому мій син ігроман, або немає родини, наприклад. Або чому моя дочка не може народити дітей. І цих багато питань, і людина каже, ну, як так Бог міг дозволити? Як так Бог міг допустити? Та чому так сталося? І Слово Боже нам показує, що це можливо. Та що ми, будучи з Богом, можемо програвати. Що, будучи з Богом, страждати, терпіти в очах людських поразку. І Бог буде з нами. Бог нас не залишить. Напевно, з досвіду ми можемо пояснити, що з нашого власного досвіду, що кожен виклик або кожна наша невдача, вона нас мобілізує. Мобілізує до діяння, до того, щоб ми ставали досконалішими, сильнішими. Ми стаємо більш досвідченішими. Наприклад, якщо хтось нас обманув якоюсь шахрайською схемою. От ми раз вже потрапили на цю схему, вже другий раз ми вже знаємо, що так не можна робити. Там ми стали мудрішими. І такий спосіб теж можемо пояснювати, да, чому Бог допускає в наше життя певні події. Бо з одного боку хоче нас виховувати, з іншого боку страждань ніхто не відміняв, вони будуть. Та ці страждання, вони теж до чогось служать. А остаточна мета Бога – це спасіння. Він не стільки переживає за твоє земне життя, хоча і теж він хоче, щоб ми це життя прожили гідно, але не стільки його хвилює це твоє земне життя, в якому комфорті ти його проживеш, скільки хвилює твоя вічність, чи ти будеш з ним, чи без нього. Оце для Бога більш важливе. Напевно, ізраїльський народ теж задавався питанням, що чому ми програли, чому так сталося, чому мусили втікати. Псалом, який ми з вами чуємо, тепер ти відкинув нас і засоромив. Їм соромно, бо вони надіялись на Бога, а вийшло так, що Бог уже не виходить, вони кажуть, і вже не виходиш з нашими військами до втечі перед ворогом. Ти довів нас, а наші ненависники грабували для себе. Ти перед нашими сусідами виставив нас на глузування, на наругу і посміховисько тим, хто довкола. І тут мені зараз перед очима перші християни стоять, яких погані вбивали дуже жорстоко, знущалися над ними, згодовували звірам диким, да, на це дивилися, тішилися, по в'язницях розпинали перших християн. То дуже страшні були віки перші. Та й хтось міг би сказати, а чому цей Бог, він такий? Чому він дав таку церкву, яка мусить страждати, яка мусить помирати? Чесно кажучи, логіку Бога нам тяжко зрозуміти. Но ми розуміємо, що з Богом треба вчитися і програвати для того, щоб остаточно виграти. Це дуже парадоксально звучить, але Христос помер не для того, щоб померти, а для того, щоб воскреснути, для того, щоб жити, для того, щоб я і ти жив. Така Божа логіка, так Бог діє. І Бог з найбільшої темряви, з найбільших страждань, з найбільшої смерті випроваджує життя. Там, де це неможливо, там, де людина каже, що вже нічого не буде. А Бог каже, буде. Тут виросте життя. Тому, дорогі брати і сестри, нам в житті з Богом треба буде пройти різні періоди життя, різні події пережити. Головне, щоб ми залишилися йому вірними. І він покаже нам, покаже, для чого він це робив, він нам це пояснить. Та будемо щасливі, коли будемо з ним. Амінь.